Привіт вас! Або точніше здоровенькі були. Це економічне відео на українській мові і будемо говорити про валютний ринок України. А допоможе нам графік із сайту Національного банку України. Я хочу вам показати, як, ну, що відбувається на валютному ринку України. Ну, з початку війни. Це корисно. Ну, по-перше, ви розуміли, що відбувається. По-друге, щоб розуміли, що може відбуватись надалі. Ну і розуміли, що ж буде з курсом. Чи нічого не буде. І так, звертаю вашу увагу, це графік безготівкового валютного ринку. Що це таке? Це мається на увазі. Експортери, ну, відповідно, продають валюту, імпортери купують. Але, як ви бачите, тут є банки. Ну, бачите, тут такі от, операції між банками. Те, ну, Банки теж приймають участь, вони там продають, купують. Графік тут, як ви бачите, з 21 лютого. Я умисно зробив, щоб показати, що було до війни і що, коли війна почалась. Як бачите, 21, ну, до 24 лютого, коли не було війни, да, дійсно, ругали експортерів імпортерів, традиція. Але обсяги купівлі-продажу були дуже-дуже великі. Як тільки почалась війна, обсяги обвалились. І навіть якщо, незважаючи на всі там зміни, вони радикально не міняються. Бачите, якщо так подивитись, так, да, бувають дні, що там трошки більше продають експортери, більш купують імпортери, але якщо довоєнного, дуже-дуже мало. Ну, банки приймають участь, навіть бачите, були моменти, коли так активно вклінювалися. Але все-таки ситуація на сьогоднішній момент, якщо уважно подивитися, більше валюти купують. Чому? Да, на сьогоднішній момент імпорт дуже суттєво зажали, дуже суттєво зажали, але що не можна зупинити. Ну, паливо треба купувати? Треба, ліки треба? Треба. Сервину там навіть для атомної енергетики треба? Треба. Ну, багато чи треба. Да, можна. І на сьогоднішній момент, дійсно, ви не зможете купити валюту, щоб придбати, наприклад, ну, не знає, там, одяг. Не зможете купити валюти, купити якусь там косметику. Це проблема. Це дійсно вам не продадуть. Але ну, паливо ну, продай. Тут ще дивіться, яка ситуація. Бачите, там от деякі графіки такі от купівлі валюти це імпортири. Це коли дійсно треба було, ну, скажімо так, Нацбанк допомагав, продавав валюту, щоб яким чином закрити попит на валюту ну, від імпортерів. Якщо б він би не продавав, от Нацбанк продав 5 мільярдів, так слабо, що продав. Ну а що залишається робити? Ну що, що? Дивіться, на сьогоднішній момент катастрофічний хватає валют. Якщо взагалі не продавати, не буде за що купувати, теж пав. Треба будемо бер... кого берегти, куди берегти? Люди, Війна. І на сьогоднішній момент, ну, на жаль, на жаль, дійсно, бачите, тут продаж валюти експортерами, ну, значно менше, ніж було до війни. І якщо ви думаєте, що тут можна так раз і диво, ні, не буде диво. Так, да, можливо, з часом трішки там, ситуація покращиться, і от ми можемо дойти до цього рівня, а до цього, ой-ой-ой. Складно. Складно. І да, на сьогоднішній момент ну, от, вся надія на Національний банк, на інтервенцію Національного банку. Так, да, він обмежує, він ну, не дає лишній раз як сказати, купувати валюту імпортерам. Є така ситуація. Але не може він постійно обмежувати. Не може. Тому ну, що так чи інакше приходиться використовувати. Такий от момент. Звертаю вашу увагу, тут немає цих горіть. А де оці, які на зброю? Тут на зброї нема. Ну, по-перше, частину зброї нам поставляють без грошей. А навіть ту, яку поставляють за гроші, дивіться, яка ситуація. Е, от уряд України отримує там позик або взагалі там гроші, дарунок. від якої-то іноземного, ну, Наприклад, нещодавно Канада дала. Тобто уряд Канади дав нам гроші. Що це означає? Це Значить, на сьогоднішній момент уряд України може за ці гроші купити зброю. Тут цього нема. На цьому графіку його немає і не буде. Це не, не фіксується. Це прийшло, ушло, тут цього немає. Так що цих мільярдів, говорить, там, да, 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 потратили на зброю 5 мільярдів, але їх тут немає. Тут виключно експорт імпорт паливо тут є. Зерно тут є. Тепер давайте подивимось з готівковий ринок, якщо ви не заперечите. Ну якщо заперечите, теж подивіться, не запере... я ж не заперечу. Так, цим просто трошки іншу картинку треба. О! Ну, як бачите, саме ситуація. До війни, ой боже, і продавали, і купували, і продавали. Причому, бачите, це більше купувало валюти. Більше валют купували, ніж продавали. Почалась війна. Більше продають, менше купують. Ну, ви знаєте, було взагалі обмеження по продажу валюти. Відповідно, це ви бачите це. Потім обмеження зняли. Ви знаєте, що на сьогоднішній момент ви можете в банку купити валюту, Знаєте. Ну, молодці. І бачите, що відбувається. Да, на, от, о, о, от, Бачите, сальдо. Сальдо це, значить, показує, що більше купують, ніж продають. Бачите, то війни, що відбувалося. Більше купували валюти. Да, да, 23 число. <гум> Ах, хронолі! Хлопці, да, да, я не заперечу, вже, хто тронув за кордон, почали скуповувати долари, да, да, оце, оце ми бачимо. Бачите, паніка предвійськова. Перед да, так, таке було. На сьогоднішній момент, ну, трошечки більше, але все-таки валюти продають, ніж купують. Да. Ну, поряд обставин. Все-таки я так розумію, яка частина населення, почав бачите, деякі ні, там так чимланько продають валюти. Яка частина населення ну, продає заначки, немає іншого просто. Ну, а що робити? Да, продають заначки. Да, витрачають. І знов таки, ви самі розумієте, що не всіх зараз є гроші, щоб скуповувати долар. Тому на сьогоднішній момент, незважаючи на цю девальвацію і так далі, валютної паніки нема, народ не вломиться скуповувати. Долари нема за що. Я думаю, і в майбутньому це. Тобто, ну бачите, все, тут, просто, от бачите, просто графічик от, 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 от тут вже відпустили. І ви практично бачите, так, так, ти ж сюди, туди, сюди, але сказати, щоб отакого, от знаєте так, ні, ні, цього нема. Цього нема. Відбувається дійсно така планова ситуація, коли да, більше продають, більше купують, але більше продають. А ті в кої люди більше продають. І я думаю, це буде і надалі спасти. Це буде стримувати девальвацію, однозначно, тому що, ну, саме якщо більше продають, відповідно. Частину, як ви самі розумієте, банки, то, що надлишки викуповують, можуть використовувати безгатюком ринок, там є свої нюанси. Та така ситуація. Такий наш валютний ринок. Ось така у нас ситуація. Ну немає економічного дива, я розумію, що ви хочете. Е, ну, відповідаю на ваше любиме запитання, а яка буде девальвація? Ну, хлопці, ну куди знає, яка буде. Ну ви самі бачите. Я б графіки показав. З точки зору цих графіків, ми розуміємо, у нас складна ситуація на міжбанках, ну, тобто безготівковому ринку. Але тут можна виправити ситуацію тільки за рахунок безготівкової валюти, яку отримує наша влада і наш уряд від МВФ, міжнародних. Так, да, дійсни, на, на сьогоднішній момент, наприклад, уряд від МВФ або Спустен Америки ну, макроекономічну стабільність. От дали мільярд два може вийти на ринок продати і тоді без суттєвково А якщо не отримає девальвація. от така ситуація а з сутівковим дійсно продають продають більше ніж купують. я говорю що якщо б вирішити це питання без судівкового у нас б курс був би стабільний ну тобто от він був би ці 35 і як би поровся але в нас це давить що не вистачає грошей перш за все на купівлю імпортних товарів які Дуже потрібні. Хі -хі. Ну, без палива ж ніяк, хлопці. Дай без ліків ніяк. Ну, от ще е хімія. Тобто, розумієте, є дуже багато речей, які ну, треба купувати. Їх виключно за кордоном. Для цього треба валюта. А щоб була валюта, треба більше на експорт. А на експорт, самі знаєте, порти заблоковані. Так що, проблема на проблемі. Але той, проб'ємось. Проб'ємось, люди. Не перший, не останній раз в історії таке відбувається в Україні. Ну тепер давайте пишіть коментарі, свої відгуки і можете свій прогноз написати, який ж буде курс долару. Ну там через місяць. Графіки я вам вже показав.